ранку, дорогі наші глядачі. Доброго ранку, Женя. От якби я дістала, я б зробила б шептак тобі. Дістала б орбіту. А що ти робиш? Я не можу зупинятись, тому що я сьогодні прочитав, що почався період ретроградного Меркурію, і я намагаюсь потрапити в так, щоб він на мене не впливав погано. Це дійсно небезпечний період, але тоді треба крутитися трошки швидше. Дорогі глядачі, як ви зрозуміли, обов'язково просвітимо вас, що означає цей період ретро-меркурію. Будемо говорити ще про багато цікавого, але привідкрию занавісу уже наш анонс. Сьогодні у програмі «Стоп! Важливим покупкам, угодам та поїздкам». Від чого ще стерегтись у ретроградний Меркурій, консультує метафізик. Після розмови з подругою «Все валиться з рук?» Як розпізнати енергетичного вампіра? У рубриці «Експерт». Хочете стати дружиною мільйонера? Мотивуйте чоловіка правильно! Що буде з пенсією у майбутньому та чи варто на неї очікувати через 15 років? Про це та інше – далі у світанку. Привіт! Привіт всім! Привітаюся, у мене вже відійшла голова, да, я вже все нормально, мені здається, що я вже заплутав Меркурій, він на мене не подіє. Ось так. Давай для початку розберемося... Ясно тобі, Меркурій. Для початку розберемося, що взагалі відбувається з Меркурієм. Вважається, що планета починає рухатися в зворотньому порядку. Тобто рухалася, а потім хоп, розвернулась і починає крутитися в іншу. Ну, нічого. Власне, що як ти сьогодні політична робив? Ситуація в нашій країні. Так. Ну, але це насправді так здається лише з Землі. Просто насправді Меркурій максимально наближається до Землі у цей період. І відносно швидкості Землі нам просто так здається. Так. Насправді це не так. Хоча такий період відбувається з іншими планетами також. Про це ми поговоримо пізніше. Так от, кожного року таких періоди 4. Так. Іноді 3. Так от, він триває цей період близько 20 днів, він розпочався і завершиться уже 12 липня. Що це означає для нас з вами, простих землян? Що ж це означає? Меркурій в астрології символізує мислення, мислення, обмін інформацією і торгівлю. Усі зв'язки, усі контакти, усю комунікацію, документацію, відповідно все, що відбувається через спілкування, через мислення і через розмови, на все це впливає Меркурій. І якщо планета рухається у зворотному порядку, то слова навпаки йдуть. Тобто ти все говориш... Все вірно! Люди починають неправильно сприймати твої слова. Наприклад, якщо в зворотному порядку, виходить, ти кажеш слово «так», а ззаду наперед воно як «кат». І люди чують «кат». Ну, Женя, просто... Ну, приблизно так, здається, напевно, якщо все в зворотному порядку. Да. І в тебе на все своя логіка. Коротше кажучи, чимало проблем це викликає цей період у людей. Будуть зриватися поїздки, якісь постійні недомовленості. Ну, це те, що я вам скажу поверхово. А детальніше про це, як ви вже зрозуміли, обов'язково в нашій програмі в якості гостя з'явиться метафізик. І вона розповість про це детально. Що робити, чого не робити, чого остерігатися, як нам це все пережити. Ну, і хочу сказати, що... можуть, як я вже говорила, рухатися у зворотньому порядку усі планети, їх є 9, ті планети, які маються на увазі, впливають якимось чином на людину. Це Сатурн, Марс, Нептун, Уран і так далі. Всі. Так, і всі вони впливають якимось чином на ту чи іншу сферу життя і на настрій людей. Ну, я думаю, що ми також і поставимо трошки питання, тому що я знаю, що зараз також триває період ще і ретроградної Венери, так, який закінчиться уже зовсім скоро, 25 червня, вже після 25 червня можна буде і одружуватися нарешті. Тому всі весілля на світанку ми призначили, в принципі, правильно. Так, ура! Так, у нас вітаю просто всіх... на світанку, ми з відпустки вже вийдемо всі одружені. Майже весь світанок. Всі чоловіки перестануть дивитися ранкове шоу «Світанок», бо вже буде не цікаво. Тут вже всі зайняті, крім Богдана Рєзківської будуть. Так, ну хороша реклама. Да. Я думаю, що про це варто поговорити. Мобільний а Богдана Рєзківська потім з нами розрахується. Всі почнуть дивитись, так. Да.